69 родин загиблих в російсько-українській війні героїв отримали відзнаки міського голови за честь і звитягу посмертно. Запрошуємо отримати нагороду Мерінова Віталія, якого міський голова нагородив відзнакою міського голови за честь і звитягу посмертно, який помер в госпіталі 31 березня 23-го року від поранення, який отримав в районі населеного пункту Кремінна. Старший солдат, гранатометник 50-го полку імені полковника Семена Височана Національної гвардії України. Отримає нагороду дружина пані Віта і мати пані Надія. А родині старшого солдата Дмитра Кіндрата, заступника командира бойової машини 14-ї окремої механізованої бригади імені Романа Великого, міський голова передав почесний нагрудний знак від головнокомандувача за взірцевість у військовій службі 3-го ступеня. 25-річний військовослужбовець загинув у травні минулого року на Донеччині. Похований 27 травня 2022 року на кладовищі села Чернігів. Нагороду отримують сестра Марія Іванівна та племінники Тадей та Ілля. Запрошуємо. До речі, на сесії міськради затвердили виділення родинам полеглих героїв 60 тисяч гривень на встановлення пам'ятників. Ще 30 тисяч виплачуватимуть з обласного бюджету. Що у нас були збори на Чукалівці, де ми прийняли рішення про однотипний пам'ятник. І родини зараз почали вже виготовляти ці пам'ятники. Тому хто, можливо, хоче, щоб в такому самому стилі був пам'ятник, через відповідну спілку може цікавитися, може встановлювати теж такий пам'ятник, який погодили на Алеї Слави в селі Чукалівка нашої Івано-Франківської громади. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.